12 російських атак відбили сили оборони України, західніше Новопокровки та роботу Новозапорізької області. Про це розповів речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов у щоденному зведенні. За словами експерта Українського інституту майбутнього Івана Ступака, військові РФ намагаються повернути втрачене положення в районі Роботиного. За його словами, у той же час плани окупантів захопити обласний центр майже не мають шансів на реалізацію. Ну, давайте будемо відверті. Зараз вони дуже важко беруть Авдіївку, просто дуже важко. Бахмут їм дався ціною 8 місяців. От 8 місяців, при тому, що там проживало 70 тисяч населення. Зруйнувати місто Запоріжжя можна, обстрілювати можна, взяти, я думаю, це, ну не кажу, що неможливо, але це тут росіянам доведеться покласти, ну, мені так здається, ну, не менше 100 тисяч військових. Я поки що в ці плани не вірю. Ми повинні їх тримати постійно тут, розуміти, що вони планують, але, ну, боятися, що все, вони підуть, ну, почекайте, вони Авдіївку беруть, скільки.